Вручає золотий браслет переможця міжнародного турніру. Вітає Олега Шарка. Олег Шаркун фантастично радий. Ми бачимо, що Тарас Мікулік розчарований, хоча його теж вітають. Він вже другий раз зайняв друге місце. Камаєв, метро, Москва. Андрію, це, власне, той баланс удачі та майстерності, який робить покер таким популярним і свідчить про спортивний характер гри. Чому саме ви перемогли? Якась доля везіння, як мені. Считаю, что у меня как бы, наверное, опыта побольше, чем у остальных игроков. Я в эту игру, как видно, сначала неудачно, но как бы сейчас потихоньку уже понял, что это моя игра. Тем более, что я как бы выиграл в Украине второй турнир. Як ви гадаєте, покер – це спортивна гра? Ну, думаю, что да. Любой вид спорта, который заставляет выделять у адреналина, это спорт. 6 часов, 7 часов в турнире сидеть. Я в даний момент уже очень даже плохо соображаю происходящее. Выиграл, все хорошо, но как бы очень тяжело. Ну, время, количество раздач, они дают какой-то опыт, какой-то навык. То есть ты уже как-то адекватно оцениваешь свои шансы, и математика какая-то добавляется. Поэтому это спорт, это азарт. Я не увидел ни одного легкого соперника. Все играли более-менее правильно. Где-то кому-то больше везло. Мені повезло, видать, більше всіх в даному турнірі. Що ви відчуваєте, коли турнір закінчився? Тренер, відчуття, двоякі відчуття, я вже говорю, що з одної сторони добре, що друге місце, а з другої плохо, що не перше. А що вам завадило перемогти? В покері не на 100% чоловічеський фактор руководити грою. Здесь ще і везіння. Повезло більше моєму сопернику. Що змінилось для вас після цього турніру? Совершенствуюсь. Може, це змінилось. Там більше опиту набираю з кожним турніром. А так, відношення к житті не змінюється. Те, що трапилось, ви розцінюєте як свою поразку чи перемогу? Как победу. Безусловно, как победу. Чему? Не знаю, я считаю, что восторжевала справедливость. Сильнейший победил. Я рассчитывал попасть в финальную тройку, я в нее попал. Ви подивилися на дуже цікавий турнір Кубок Гарибовна 2007. Це були дуже напружені і дуже цікаві змагання. Наша асоціація гравців покер буде проводити турніри 4 рази на рік. І я сподіваюся, що покер стане популярний в Україні, так як в цілому світі. Я бажаю всім глядачам відчути енергію покер. Наступний літній кубок Гері Боумана відбудеться 6-7 липня у Львові. А осінній кубок, що пройде 8-11 листопада, ви побачите в ефірі телеканалу «Мегаспорт» наприкінці осені. З вами були Мілена Добрянська та Андрій Павловський. Бажаємо вам успіхів. Побачимось у листопаді.